Отже, минулого разу ми з вами сформулювали формулу включень та виключень. Нагадаю, коли воно трошки все сапне. Я на початку курсу намагався всю термінологію дублювати англійською мовою, але в минулої лекції я про це забув. Тому будемо на здоров'я. Взагалі-то це не формула, це є принцип. Як рахувати? Певні об'єкти. Знання нажив, що перетинається. Ось. І у нас було n множин, які ми об'єднували між собою. І загальна потужність обчислювалася сума потужностей кожної множини мінус сума потужностей їх попарних перетинів плюс сума потужностей їх перетинів по 3 Я підкреслюю, що це всі можливі попарні перетини, це всі можливі перетини по 3. Мінус по 4, плюс по 5, мінус по 6, плюс по і так далі. І наостанок їх загальний перетин, який може бути з плюсом або з мінусом, в залежності від їх кількості. Ось. Ми з вами розглянули певний приклад для трьох ножин, чому воно будується саме так. А зараз ми це все доведемо. Як ми це доведемо? Методом математичної індукції. Чого, власне, я і намагався, що у вас у всіх перша пара практики була по методу математичної індукції. Отже, що у нас першим кроком йде математичний базу. Базу. Яку ми візьмемо базу? Ну, один. Якщо розглянути одну множину, то як буде виглядати формула включень та виключень? Простою нам нужна. Потужність однієї множини, об'єднаної самою з собою, це буде сума цієї множини і все. Бо в нас не буде попарних перетинів, тому що в нас лише одна множина. Так? Давайте для певності. Ми бачимо, що при n дорівнює 1 формула вирішується. Тобто з формули залишається тривіальна рівність. Цього насправді достатньо для того, щоб довести це до математичну індукцію, але що буде, якщо n дорівнює 2? Скажіть, сума... Тут буде об'єднання двох множин. А зліва, справа, так. Буде сума їх потужностей. Мінус сума всіх можливих попарних перетинів. Але оскільки в нас лише одна множина, у нас лише один попарний перетин. І оце ми доводили, це лемма 2 минулої лекції. Так? Добре. І насправді саме оця рівність, якщо ви будете фігачити замість множин А1 та А2 все більшу, більшу, більшу кількість множин, вона дозволить нам вивести цю форму. Отже, крок індукції.
ця формула буде вірною для n довільних n множин. Підкреслюю, що саме для довільних. Вона буде потрібна використати декілька разів для різних методів. Ну, позначимо об'єднання наших n множин через b. І додамо ще одну множину з індексом n плюс 1. Що можна сказати про потужність цієї множини? Ну, по формі, я слышу. За леною 2 минулої лекції. Це буде потужність множини b плюс потужність множини a n плюс 1. Мінус потужність їх переходу. Так? Добре. Ну, тепер, якщо я замість B підставлю знову, що це об'єднання на множин, то це буде потужність об'єднання N множин перших плюс потужність множини N плюс 1 мінус. Отут буде об'єднання, яке ми перетнули з множиною а n плюс 1. Згодні? Але якщо в мене є об'єднання, яке я потім перетинаю з певною множиною, то я можу скористатись властивістю дистрибутивності. Я можу цей перетин внести в ці дужки. І тоді перші два задавки у нас не змінюються, а тут буде потужність об'єднання n множин. Кожна множина має вигляд якоїсь множини аї, яку перетнули з множиною а n плюс 1. Так? За припущенням індукції, потужність цієї множини розписується згідно цієї форми. Тобто це буде сума потужності по 1, мінус сума потужності по 2, плюс сума потужності по 3 і так далі. І тут будуть фігурувати всі можливі сполучення множин від першої до n. Так, як треба за формулою. Згодні? Оце множина n плюс 1, горда і незалежна, яка включається в першу суму. Суму потужностей множин за однією штукою. Тут ми що маємо? Це об'єднання n множин. Множини мають ось такий вигляд. І ми рахуємо її потужність. За припущенням індукції я знову можу застосувати цю формулу. Але множини будуть інші. Якщо я це буду окремо розписувати, тому першим буде йти мінус сума від 1 до n потужності кожної множини. Зрозуміли крок? Так. Добре. Плюс сума потужності попарних перетинів. Буде множина АІ перетнути з АН плюс 1, перетнути з множиною АЙ, перетнути з множиною АН плюс 1. Але якщо я двічі перетинаю з однією тією самою множиною, це все одно, щоб перетнути з нею один раз. Ви дійсно ні, чи все вже рефлекс? Далі буде сума потужності перетинів по 3.
знов таки, в мене перша множина АІ перетнутись АН плюс 1, друга множина АЙ перетнутись АН плюс 1, третя множина АК перетнутись АН плюс 1. І далі, далі, далі продовжуємо, продовжуємо. Наприкінці в мене буде мінус 1 в степені n, тому що там є мінус попереду. І тут буде, власне, перетин всій n плюс 1 множини. І що ми бачимо? Що в оцій сумі, да, яку ми починаємо розглядати, потужність об'єднання n плюс однієї множини буде сума потужності кожної множини мінус сума потужності їх попарних перетинів. Отут попарні перетини всіх множин до n3, ось тут усіх множин з n плюс 1. Потім буде плюс сума потужності перетинів по 3. Отут всіх множин без n плюс 1, ось тут всіх множин з n плюс 1. По 4, по 5, по 6, наприкінці, десь отут, сума потужностей, власне, одна єдина потужність перетину всіх множин, і це n ми трактуємо як n плюс 1 мінус 1. Ну, щоб формула збігалася. Тобто, якщо в мене вірна ця формула для n множин, то ось ми довели, що вона буде вірною для n плюс 1. Ну і далі індукційний перехід. Якщо вона вірна для n рівні 1, то буде вірна для n рівні 2. Якщо вірна для n рівні 2, то буде вірна для n рівні 3 і так далі. До речі, питання, чому індукційний перехід є коректним? Все найцікавіше. То чому мені оцих двох тверджень справедливості бази та коректності переходу від n до n плюс 1 достатньо, щоб довести твердження до довільного n? Бо воно довільне. Тому що якщо мені дадуть певне конкретне число n, я побудую доведення цього твердження за скільки? Ну так, за скінчену кількість кроків. Я починаю з бази і застосовую n кроків індукційного кроку. От ключовий момент, що для кожного натурального n я можу побудувати доведення за скінчену кількість кроків. Якщо в мене індукція вимагала нескінченної кількості кроків, то ми б ніколи не дочекалися твердження про істинність. Чи є у вас питання по цьому доведенню? Сідайте у позу лотоса. Добре. Приклади. Без прикладів не буде. З того, що вам десь більш близьке, нам у математиках дуже часто потрібні прості числа. Великі прості числа. Дуже великі прості числа. І певної формули, яка дозволяє нам генерувати прості числа, її немає. Тому зазвичай генерують випадкове число і перевіряють, чи є воно простим, чи ні. Існують алгоритми, тести на перевірку простоти, але вони доволі складні і вимагають певного часу для солдата. А оскільки простих чисел їх не так багато, ну, то нам потрібно декілька разів генерувати випадкові числа, щоб зняти простих. Але можна спочатку, коли ви згенерували число, перевірити, чи ділиться воно на 2, на 3, на 5, 7, ну, на малі прості числа, про які ми точно знаємо, що вони прості. І якщо ділиться, то воно вже точно не просте. Так? Тож питання. Якщо ми перевіряємо подільність числа, обраного з інтервалу від 1 до n, на 2, на 3, на 5, то скільки чисел ми таким чином можемо одразу відкинути? Відкидається на 5, на 1, на 2.
лицом. З одного бока. Вилучимо 2, 3, 5. Можна питання? Можливо, скільки чисел простих чисел чи... Ні. І скільки простих чисел у заданому інтервалі? Це дуже складна задача. Яку ми, можливо, доведемо скриптологами на 4-му курсі, а можливо, не доведемо. Ні, ну, асимптотично кількість простих чисел n поділити на натуральну логарифму. Але то окрема складна задача. Тут більш просте. 2, 3, 5. На 2 половину. Так, ну, у вас оці множини чисел, які поділяються окремо на 2, окремо на 3, окремо на 5, вони перетинаються. У вас, звісно, є множини, які, ну, числа, які діляться і на 2, і на 3 одночасно. Так? І де ж? Тому треба застосувати формулу включень та виключень. Тобто кількість таких чисел, ну, спочатку беремо потужність по одному. Скільки чисел буде ділитись на 2? Половина. Ну, для зручності будемо вважати, що n ділиться на 30. Щоб тут цілі частини не малювати. Отже, скільки чисел поділяється на 3? Три. Скільки? Три. Кожна третя. Скільки на 5? На 5. Добре. Але в нас є числа, які поділяються на 2 і на 3, ми їх обрахували двічі. Тобто ми повинні відняти всі числа, які поділяються одночасно на 2 і на 3. На 2 і на 5. На 3 і на 5. Можете пояснити, ще раз, чому ми це робимо? Тому що число, яке поділяється на 2 і на 3, я отут порахував, і отут порахував. Я порахував двічі. А треба робити. Ну, наприкінці минулої лекції я малював саме до випадку дві трьох. І нарешті числа, які поділяються і на 2, і на 3, і на 5. Я три рази додав, три рази відняв. Треба ще раз їх додати. Ну і якщо ось цю суму, так, це, суму цих дробів коректно почислити. Ну якщо я не помиляюсь, то буде щось на кшталт табло. Ми взяли 30, бо це найменше число, на яке ділиться всі ці три числа. Ні, бо це є 2, 3 та 5 перемножень. Ну, так, звісно. Якби в мене тут були не 5 і 4, ми формула виглядала зовсім інакше, тому що ця множина була б під множиною цифри. І все. Ми б викреслили взагалі ці такі числа. Ось. Якщо там числа не взаємно прості, ну там щось. Так, там потрібно не менше співпрацювати. Ось. Тобто це тест, якщо ми перевіряємо лише подільність на 2, 3 та 5, він одразу викреслює 3 чверті кандидатів у прості. Якщо там взяти перші 10 простих чисел, то здається, можна там до 95%. Тобто всі складені числа, вони там серточки роблять. Це для мами. Ось. Тобто така проста перевірка, вона дуже пришвидшує тестування простоти чисел. Да? Інший приклад. Інша задача теж з теорії чисел. А скільки взагалі в мене існує чисел, які взаємно прості з заданим числом n?
таке взаємне простішество? Які ділять на одиниці на самі себе, так? То прості числа. Взаємно прості – це числа, які не мають спільних дільників, окрім одиниці. Тобто ми повинні обчислити потужність множини таких натуральних чисел, які належать цьому проміжку, і не мають нетривіальних спільних дільників із числом n. Ця штука називається функція Ойлера. Англійською в неї є спеціальна назва, яка ніде іншому не зустрічається. Причому, що це за тотія, ніхто не знає. Колись вигадали і все, і закликали. Отже, як вчислювати це число? Ну, по-перше, кожне натуральне число ми можемо розкласти на прості дільники. Можемо? В п'ятому класі ще повинні. Будемо складати, так? Тобто я маю число n. Можу представити у такому виді, де p – це прості числа, а альфа – це певні степені. Зветься це канонічний розклад числа. Отже, якщо у вас число x має спільний дільник із числом n, то цей спільний дільник повинен поділятися або на p1, або на p2, або на p3, або на pt. Чи це зрозуміло? Ні. Ні. Правда, кажіть. Ні. Ні. Так. Якщо найбільше спільний дільник в простих чисел, то це є наш простий? Хто казав, що вони прості? Не натурально. Два різних простих числа завжди все є прості, бо в них взагалі немає дільників. Якщо у вас n – це 2 в степені 30, які взагалі спільні дільники можуть цього числа бути з іншими числами? Одиниця, двійка, двійка в квадраті, двійка в кубі, двійка в чотирьох. Ну, і так далі. Так, якщо тут буде 2 в степені 30 на 3 в степені 20, ну, будуть всі степені трійки, всі степені трійки, та їх множення. А спільний дільник п'ятірка не буде тому, тому що n не поділяється на 5. Там не може виникнути спільних дільників, окрім добутків степенів у цих простих числах. Ні? Ні. Якесь непевнене мусить. Позначимо через АІ множину таких чисел. Які лежать в інтервалі від 1 до n. І поділяються на задане просте число ПІ, яке ми взяли з розкладу числа нашого. Тоді що можна сказати про числа з множини АІ? Ну, вони точно не є взаємно простими з. Бо в них є спільний дільник, що найменше ось цей. Так? Тому функція Ойлера для числа n. Це мені потрібно взяти всі числа від 1 до n. І відняти всі числа, що входять до ось цих множин.
Тобто це буде n мінус потужність А1, А2, АТ. Зрозуміло. Добре. А чому дорівнює потужність множини А1? Жена А є всі числа, що діляться на П і Т. Скільки чисел? Ну, кожне П і Т число буде ділитися на П. Тому потужність множини А і дорівнює М ділити на П. А чому дорівнює потужність попарного перетину? А він допомагає. М поділить на і множить на G. Математик повинен слідкувати за тим, що він говорить. Нам повідати запасати ситуація, так? А чому ви там не мали перебіжити? За що? За мене чого? Так краще? Так. Ось. Перетин цих множин – це всі числа, що одночасно поділяються і на ПІ, і на ПІ. Тобто поділяються на ПІ, ПІ. Відповідно, це буде кожне пи пи-йоте число. Так? Так. Якщо в мене буде перетин по 3, ну, знов таки, всі числа, що поділяються на пи пи-йоте ПК. Ну, відповідно, це буде n поділити на. Ось. І тоді, якщо ми застосуємо до того виразу формула включень та виключень, то ми побачимо, що функція Ойлера це буде n мінус сума по і n поділити на по і. І у нас від 0 до t. Чому мінус? Тому що там мінус попереду. Плюс сума попарних перетинів, потужності попарних перетинів. М поділити на ПІ в ПІ, мінус сума перетинів по 3, буде М поділити на ПІ в ПІ ПК, плюс сума по 4, мінус сума по 5, плюс сума по 6, і так далі, так далі, так далі. І наприкінці, мінус 1 в степені М. Чому М? Тому що там мінус попереду. N поділити на P1, P2, P. Та ось тут знову. Я б не сказав так, ПТ. Ось. Ну, якщо уважно подивитися на цей вираз, далі я тестую цю магію. Бачите, що це все – це розклад цього виразу. Цей факт я зараз залишаю без доведення, а ви дома поділіться. Доведіть методом математичної індукції. Ні, я серйозно. Повинні довести. Так. Як я перейшов до цього, зрозуміло? Чи є питання? Ні. Тому що тут два індекси. То формально треба писати двійну суму. І перше і буде від 1 до t, а j від i плюс 1 до t. Ну, але так коротше. А все одно, я це завжди проговорю, це сума всіх можливих попарних перетинів, всіх можливих. Ключові слова – всіх можливих.
делаете? Уже порядок? Сьогодні ми повинні розглянути методи конструювання складних множин, коли у вас є певні прості. І першою такою множиною є так званий булаа. Булаану множини А ми називаємо множину всіх її підмножин. Традиційне позначення для Булаана ось таке. Але я підкреслюю, це не 2 піднести до степені множина А. Це лише позначення для Булаана. Є альтернативні позначення, скажімо, така красива літера В від А, або красива літера В від А. До двійка. Але 2 в степені А – це не операція. Це символ, що позначає Булаан. Чому такий символ, зараз побачимо. Ну і формальне визначення. Булаан – це множини. Які множини? Які є підмножинами множини А? Все просто. Які є очевидні властивості Булаана? Всі його елементи вважати множини А. Ні. В жодному разі. Що є елементи множини А? Певні об'єкти. А що є елементами Булаана? Множини, що складаються з цих об'єктів. Тобто структурно Булаан складається з зовсім інших математичних об'єктів, аніж вихідна множина. Але чи є в нас певні множини, що завжди належить Булаану? Пуста множина є елементом будь-якого Булаана, будь-якої множини. Чому? Тому що порожня множина завжди є підмноженою до вільної множини. Так? Наша вихідна множина також завжди є власною підмноженою. Тому вона завжди належить нашому Булаану. Тобто всі дві властивості, які взагалі виконуються для будь-яких множин. А скільки взагалі підмножин буде в нашій множині? Ось якщо множина А скінченна, то в мене є теорема. Якщо множина А є скінченною і містить n елементів, то її Булаан містить 2 в степені n елементів. Тобто потужність Булаану обчислюється ось таким виразом. Ну,
Ну, якщо в мене множина А складається з одного елемента, то скільки в неї множин? Які? Порожня множина є сама. Порожня – то вона сама. Якщо в мене множина А складається з двох елементів, то в мене є підмножина порожня, підмножина, що складається з А, підмножина, що складається з Б, та наша вигідна множина А. Чотири. Можна перевірити для трьох-чотирьох. І ми бачимо, що твердження здається коректним. Я завжди кажу коректно, коли маю на увазі, що воно вірне. Це не зовсім справедливо, але звикніть до цієї моєї особливості. А, добре, ну треба доводити. Як ми це будемо доводити? Методом математичної індукції. Але це буде лише один з двох способів, які ми сьогодні розглянемо. Отже, доводимо методом математичної індукції. З чого починаємо? З бази. Яку беремо базу? Яку? Багато. Ноль. У нас у множині може бути нуль елементів, а менше нуля бути не може. Математичною індукцією ми починаємо з найменшого числа, яке у нас є. Отже, якщо n дорівнює 0, то що таке множина А? Порожня множина. Як виглядав булеан порожньої множини? Один. Порожня множина. Тобто це множина, що містить порожня. Лише один елемент, а власне порожньої множини. Потужність такого булеану? Один. Одиниця. То це множина, що містить один елемент. Ну, одиниця це і є 2 в степені. Тобто база в нас сходиться. Ви вже не плутаєте порожню множину і множину, що містить порожню множину. Так? Це різні речі. Нашої теореми справджується для всіх множин потужності n. То що буде із множиною потужності n плюс 1? Розглянемо множину b. 2n, b2, bn, bn плюс 1. Ну, очевидно, що будь-яка підмножина множини b або містить елемент з номером n плюс 1, або його не містить. Очевидно? І це задає нам розбиття всіх підмножин на два незалежні підкласи. Бо у вас не може множина містити і не містити елемент одночасно. Ось. І будь-яка множина може бути описана в такий спосіб. Тобто мені можна окремо обчислити кількість підмножин, що не містять bn плюс 1, і окрема кількість підмножин, що містять bn плюс 1, і додати ці два числа. Це зрозуміло? Ні. Це було ні чи ні? Ні. Отже, скільки підмножин в мене не містять елемент bn плюс 1? Половина від чого? Від усіх. Доводити. А хто сказав, що це симметричний випадок? Треба доводити. Якщо у вас підмножина не містить n плюс 1, то вона є підмножиною множини від b1 до b1. А це множина потужності n. І за припущенням індукції, кількість таких підмножин буде 2 в степені n. Тобто, якщо у мене є підмножина i,
елемент b плюс 1 без номера b плюс 1 не належить цій підмножині, то кількість таких підмножин дорівнює 2 в степені n за припущенням індукції. Тому що насправді B1 є підмноженою множини B1 Bn. Згодні? Добре. А якщо в мене множина B2 є підмноженою B, і елемент плюс 1 належить множині B2. Давайте візьмемо цей елемент Bn плюс 1 і вилучимо його. Тобто множина B2, з якої вилучили елемент Bn плюс 1, вона є підмноженою множини від B1 до B. А навіщо знаєш? Він або належить, або не належить. Інших випадків не буває. Ну, так. Так? Якщо не належить, то за припущенням індукції ми одразу бачимо, скільки таких підмножень. Так. А якщо належить, то я беру цю підмножину, вилучаю елемент Bn плюс 1, а те, що залишилось, власне, також є підмноженою цієї множини. Ну, тому я одразу можу сказати, скільки множин B2 існує. Берете підмножину цієї множини, додаєте до неї елемент bn плюс 1. Тобто більше, ніж підмножив отут, ви множив b2 побудувати не зможете. Менше також. Ну і відповідно, загальна кількість підмножин буде 2 в степені n плюс 2 в степені n. 2 на 2 в степені n. 2 в степені n плюс 1. Чи є у вас питання про тому, що я тут будувався? Тяжко. Це ще не тяжко. Ну, знову таки, всі підмножини, які в мене є, я розбиваю на два незалежні класи. Тобто я кожну множину можу віднести до певного класу, і ці класи не перетинаються. Тобто нема множини, що належить двом класам одночасно. Тобто це буде дисбюнтне об'єднання. Ось. Обчислюю потужність кожного класу, я за припущенням. Тобто я звожу це обчислення до того твердження, яке вже є коректним для нас. І я обчислюю загальну кількість. І виявляється, що якщо припущення індукції вірне, для n, то воно буде справедливим для довільної множини потужності n плюс 1. Ну, звідси індукційний перехід дає нам справедливість теореми для довільної множини потужності n, де n довільно відповідає число. Другий спосіб. І перетин. Чому я вам даю два способи доведення одного того самого твердження? Чи нам одного недостатньо? Ну, взагалі достатньо, але загального для того, щоб ви бачили, як це можна робити.
Тому що в деяких випадках працює ось таке, а в деяких випадках ось таке не працює. Працює щось інше. Наприклад, те, що я буду розповідати зараз. Зараз ми доведемо, ну, фактично, методом комбінаторного обрахунку. Хто в школі полюбляв комбінаторику? Вау, я такий людей. Ось в мене множина з n елементів. Ось ці елементи, вони в мене є пронумеровані. Так? Ось в мене є певна підмножина. Множини а. Давайте я навпроти елемента буду ставити одиничку, якщо він належить цій множині, і нулик, якщо не нулик. Тоді я цю підмножину b можу представити у вигляді певного бітового вектора. Одинички стоять навпроти тих елементів, які належать, нулики навпроти тих елементів, які не належать. Ну, зрозуміло, що кожну підмножину можна так подати. Зрозуміло інше. Кожен бітовий вектор довжини n задає певну підмножину. Більш того, два різних вектори задають дві різні підмножини. А дві різні підмножини задають два різних вектори. Чому? Ну, якщо підмножини різні, то там є елемент, що одні множині належать, а інші не належать. Ну, інакше вони співпадають до всіх елементів. І от по цьому елементу, оскільки ми тут будемо множина С, то задається таким вектором. Так, по цьому елементу ці два вектори будуть відрізняти. Тобто співставлення бітового вектора нашим підмножинам, воно однозначне. Одні підмножині, один бітовий вектор. Так? Ну тому кількість підмножин може бути лише такою, як і кількість n-бітних векторів. А скільки в мене існує n-бітних векторів? В мене є n-бітів, кожен біт приймає значення 0 або 1. Два варіанти. І треба все перемножувати, оскільки ми одночасно обираємо ці от варіанти. А якщо векторів в мене два в степені n, то і підмножин буде два в степені. Десь через місяць ми ось цей принцип доведемо формально. Дві множини мають однакову кількість елементів, якщо можна побудувати між цими елементами взаємно однозначне представлення. Біективну функцію. Ось на матері вже були біективні функції? Ні. Є то річ. А тепер подивіться, ну, скільки місця ось там, скільки місця ось тут. Скільки різних тверджень я доводив там, скільки різних тверджень я доводив тут. Я дуже полюбляю це. Чи є у вас питання? Перерва. Є питання.